Друзі, ви знаєте, а дива трапляються. Справа в тому, що мені зараз щойно повідомили, що Чугайстер не міг пропустити концерту, в якому, власне, така назва «Зачарований», адже він так само є таким. Ну що, зустрінемо Чугайстера? Що хвилюєш,
цілком молоді. Голос небо чорних принесе, звіще по Прип'яті вірак. Чекайте вістки похмурим сонцем, заїжджає ветерок. Ти мрієш, коли живеш.